Олена Зеленська ініціювала реформу дитячого харчування. От сьогодні у нас у студії голова Асоціації дієтологів України Олег Швець. Доброго ранку. Доброго ранку. І ми з вами поговоримо нарешті про дитяче харчування. Про шкільне дитяче харчування. Хочу трохи історії розказати. Насправді, до Олени Зеленської ми про це думали дуже давно. Так. У 2015 році я був на одній зустрічі міжнародній, дуже великій, і нас ще раз надихнув приклад Польщі. Я насправді в захваті від України найбільше. Польща, так, це наша партнерська держава, сусід, і вони мають досить великі успіхи, але я вважаю, що ми можемо зробити не гірше. Але вони тоді, у 2015 році, щойно ввели новий наказ про вимоги до продуктів, які можуть продаватись в буфетах шкільних або з яких можна готувати їжу. Тобто це певні стандарти? Так, вимоги. Тобто дуже суворі вимоги, там, наприклад, не можна, щоб були молочні напої, в яких більше, ніж 10 грамів цукру на 100 мл. Хлібі не повинно бути більше, ніж 0,3 грами солі на 100 грамів. От, ми ознайомилися з цим наказом і зробили таку нашу адаптовану версію теж вимог до продуктів і подали в Міністерство охорони здоров'я. І все це там 5 років набувало державної ваги. А чому так довго? Тому що тоді це недолік керівництво Міністерства охорони здоров'я захоплювалося реформою, гроші за пацієнтом. Чомусь про дітей не думали. Тобто, воно лежало, ходило по колу, переглядалося. І тут, звісно, я можу сказати, що багато що зробила Олена Зеленська, якби не вона, і вона надала новий поштовх цьому, то, можливо, все залишалося, як і було там 20-30 років тому. Зараз, за трохи більше року, зроблено неймовірне, я хочу сказати. Тобто переглянути всі нормативні документи. У нас сьогодні і вимоги є, які затверджені санітарним регламентом. Сосисок більше не буде в школах і будь-якої обробленої їжі взагалі. Там минулого літа ми написали нові норми харчування, які відповідають найкращим європейським і світовим зразкам. І команда Олени Зеленської робить дуже багато для того, щоб координувати центральні органи виконавчої влади, і МОН, МОЗ, Міністерство економіки і розвитку, Держпродспоживслужбу. І все це дуже швидко рухається. Частково реформа набуде чинності сьогодні, а ті заклади освіти, які не встигнуть, там, які вже провели тендери, вони доєднаються з 1 січня. Тобто, це я вважаю супер результат. Враховуючи досвід 2015-го, дійсно, дуже прекрасний результат. От ви сказали, що більше сосисок не буде. Яка в основному, який раціон буде для дітей? Дивіться, я не знаю, наскільки ви знайомі з ситуацією, яка була до сьогодні. Тобто в школі, наприклад, київській, є централізоване харчування, забезпечується воно різними підприємствами, безкоштовне для учнів 1-4 класу, один раз на день. Зазвичай ця їжа дуже несмачна, вона погано виглядає, і 80% її викидається. Так. За це наша громада київська, міста Києва, платить десь 700-800 мільйонів гривень на рік. 80% йде в сміття. Діти йдуть, коли вони голодні, якщо їжа не смачна, це половина історії, вона дуже некорисна. Вони йдуть в буфет. Так. Там їжа начебто смачніша, але вона ще більше некорисна. Тобто там самі чіпси можна знайти. Випічка, батончики, сік, холодний чай солодкий. Тобто все це зле. І тому у нас, так як і в Європі, кожна третя дитина, наприклад, у віці 11 років, має надмірну вагу або ожиріння. Діти їдять дуже мало овочів і фруктів, і причому є тенденція, що діти в молодшій школі їдять значно більше корисної їжі, ніж середньої або старших класів. Тому що вони мають, старші діти, вже кошти кишенькові, вони мають вибір, і вони йдуть в буфет, в якому
продається все не корисне. Зараз в буфеті не буде солодкої випічки. Якщо там будуть канапки, то вони будуть сільнозерновим хлібом з сиром і з овочами. Угу. Ковбаси там не буде. А якщо там будуть молочні напої, то вони не будуть солодкі. Вони будуть природньо молочні. Там буде чай без цукру. Тут теж дуже багато критиків. Діти не будуть пити чай без цукру. Ну добре, якщо вони не будуть пити чай без цукру, вони будуть пити воду. Звичайно. Це ще краще. Не газовану. Ну, можна і газовану. Газована вода теж здоровий напій. Угу. Вона не призводить ні до яких захворювань. Тобто головне, щоб вона не була солодка. Угу. Дивіться, а так само цікаво, 75% буде це овочі, фрукти, але діти, ну, не дуже полюбляють овочі і фрукти. Чи є якась програма, якось буде саме робитися так, щоб дітей це зацікавлювало? А, звісно, програма є, і ну, вже півроку готується такий потужний інформаційний ресурс під назвою «Знаємо». Угу. І там буде інформація для різних цільових груп. Від адміністрації шкіл, батьків, учнів, де буде пропагуватися здорове харчування. Доєднуються потужні міжнародні партнери, Всесвітня організація охорони здоров'я бере на себе розміщення плакатів в кожній їдальні. ЮНІСЕФ буде працювати теж над низкою інформаційних проєктів. Ну, медійні люди, такі як Євген Клопотенко, приймає участь. Ми працюємо з листопада, мабуть, минулого року над створенням меню. З колегами з Міністерства охорони здоров'я ми з одного боку, з іншого Євген і технології. Uh-huh. Для того, щоб там все відповідало новим нормам. Щоб це меню було привабливим для дітей. Ну, звісно, ми хочемо вбити двох зайців. Щоб їжа була смачна і корисна. А от які саме страви, наприклад, з овочів це будуть? Це, можливо, які... Салати. Дуже багато буде там запечених овочів, рагу. Ага. Ну, тобто творчість кухарів тут не обмежена. Можна пропонувати будь-які страви. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про стіль, там сьогодні в нормах для дітей, навіть молодшого шкільного віку, норма 10 грамів солі на день. Угу. І ця норма обов'язкова для виконання, розумієте? І дорослим людям треба 5 грамів, а дітям дається 10. Угу. Їм треба 2-3 грами. Для того, щоб їжа лишалась смачна, там будуть використовуватись прянощі, спеції. Це теж забобон такий махровий, що спеції, газована вода погано, і що це зле для здоров'я, але насправді це не так. Жодних проблем із споживанням спеції, окрім солі, звісно, угу, немає. Навпаки, там перець, він корисний і зменшує ризики небезпечних захворювань. От тут цікавий також один момент. От нещодавно, буквально в травні, проводили ось цей тестовий обід. Так, там було багато корисної їжі, проте діти не дуже то його їли. От як правильно привчати, на вашу думку, дітей? А ви знаєте, я був на тому обіді, і це не відповідає дійсності. Діти їли це із задоволенням, і не можна сказати, порівняно з тим, що є зараз, це просто 100 кроків вперед. І ну, те, що там пишуть, ну, критикувати будуть багато, і це зрозуміло, і ми до цього відносимося нормально, абсолютно. Тобто ту інформацію, яку я мав, вона абсолютно не відповідає дійсності. Ну, діти абсолютно нормально до користі. Так, діти б'їли більше, ми знаємо, які страви, але, звісно, це треба змінювати, тому що і діти, і дорослі у нас не відрізняються найкращим здоров'ям порівняно. А тут також є один дуже такий момент. Від батьків залежить, наскільки дитина буде правильно харчуватися у школі? А, так, звісно, це залежить від батьків в тому числі, але ми сподіваємося, що згодом, там, через 2-3 роки, якщо ми тут зустрінемось і поговоримо знову на цю тему, ми і ви, наприклад, як батько, будете мати інший досвід, коли діти будуть впливати на ваш вибір. От вони навчаються в школі, що там є здорова їжа, там багато уваги приділяється і розмовам про здорову їжу, там цікаві інформаційні матеріали, і діти будуть вчити батьків. Тому що ну, ми всі добре розуміємо, що навчитись і отримати гарні звички
можна якомога раніше, треба якомога раніше. Дивіться, ми сьогодні у студії весь час згадуємо себе в шкільні роки, проводимо якісь паралелі. Якщо згадати вашу школу, що було у вас в столових, те, що, ну, чим вас годували? Чи подобалося вам те, і от те, що зараз пропонує реформа? Чи все ж таки, якщо повернутися в свій дитячий вік, чи влаштовував би вас такий раціон харчування? Ну, я жив, вчився в школі дуже давно, в 88-му році я закінчив школу. Тут, якщо порівняти те, що було тоді, і те, що зараз буде запроваджено, ну, я вибачаю за таке банальне порівняння, це як Запорожець і Мерседес. Mm-hmm. Тобто тоді не було, ну, жодних корисних продуктів взагалі. Там були там сосиски ті самі згадані, якась там сумнівна картопля, ну, може там салати з буряка і капусти, і єдине, що було більш-менш корисним. Все інше на сьогоднішній день має бути обмежено. Тобто досвід, він, ну, такий, знаєте, не дуже позитивний. І я б не хотів бачити, щоб моя дитина харчувалась так, як ми харчувалися в своєму дитинстві, звісно. Тобто, ну, і я впевнений, що буде краще. Угу. А так само кажуть, що в шкільній реформі будуть страви з українського меню, національні страви. Які саме? Що це будуть? Борщ з пампушками? Чи в тому числі борщ, полента, там, крученики. Ну, все, що ми знаємо з української традиційної кухні, там буде присутнє. Ми саме наполягали на тому, щоб орієнтувалися кухарі і технології на присутність українських страв. Угу. А сало буде в меню? Для старшокласників. Да, сала там не буде, але ми не говоримо, що сало є там якимось шкідливим продуктом. Якщо його споживати в помірній кількості, навіть діти можуть його споживати. Просто школа, ну, там не можна, знаєте, ми там не будемо закуски меню запроваджувати. Просто, да. Знаєте, я от зараз піймав себе на думці, от якби я зараз вчився в 11 класі, я прийшов би на обід, і мені запропонували гарячий червоний борщ, сало, часник, ну, я прямо от все б віддав би за це. Це не заборонено. Ми зараз, знаєте, тут є дві частини. Одна частина – це те, що купується за бюджетні кошти, і там, ну, наприклад, перший-четвертий клас, там є звітність перед бюджетом, там є стандартизовані меню, технологічні картки, і там все має бути витримано і дотримані норми, тому що потім контролюючі органи питають за це. Якщо мова йде про учнів старших класів, то тут у школи є дуже багато простору для творчості. І головне, щоб там дійсно в тому борщі не було там занадто багато солі, і хліб, щоб не був там теж там 3-4 грами солі. Знаєте, більш дорогий хліб, він смачніший і відрізняється від дешевих варіантів дуже часто вмістом солі. Мене ще також зацікавило те, що от ми звикли робити як? Виховувати дітей, це ж наше майбутнє покоління. А тут виходить, що ми виховуємо саме батьків завдяки дітям. Тобто тут теж дуже така цікава історія. Так, дивіться, звісно, ми добре розуміємо, особливо фахівці, які цим займаються, що діти, вони, ну, дуже прискіпливі щодо нової їжі, звісно, на них впливає реклама, там заклади громадського харчування певні, ось дні народження, де споживається, ну, просто, не знаю, нутриціологам і дієтологам погано, коли вони читають склад дитячого меню на тому дні народження. І від батьків залежить там в дошкільному етапі, що дитина буде із задоволенням їсти корисну їжу. Для того треба багато терпіння і, наприклад, для того, щоб дитина почала їсти новий продукт, там, умовну цвітну капусту, треба пропонувати їй 10 та більше разів. Якщо дитина сказала, ні, я не буду, дайте мені там смажену картоплю, не можна здаватися. Треба працювати над цим. Далі, коли дитина починає вже вчитися там в середній школі, там не початковій, а середній, то дуже важко вже вплинути на її вибір у харчуванні. І тут, ну, батькам. Звісно, якщо в школі там буде певний набір продуктів і страв, то дитина буде і більше звіту собі віддавати, чому саме такий набір. Вона буде розуміти, що це корисно. І там далі ми сподіваємося на те, що буде працювати вже зворотній зв'язок від дитини до батьків. Але я маю сказати ще
те, що, звісно, що якщо ми говоримо про запровадження здорового харчування в нашій державі, то це не може закінчитись на реформі шкільного харчування. Це має бути і інше. Там заборона реклами, наприклад, некорисної їжі. Але ж це бізнес. Це ж не дозволено. На це треба впливати. Дивіться, я мрію, щоб Дід Мороз почав пити воду. І насправді в нас був шанс. У ті ж самі роки, так, про які я говорив, до нас приїздив фонд Блумберга. Це дуже потужна благодійна організація, яку заснував колишній мер Нью-Йорка. І вони хотіли допомогти Україні запровадити оподаткування солодких газованих напоїв. Але, ви знаєте, так сталося, що на зустріч з тим фондом ніхто не прийшов із керівництва МОЗу. Просто не прийшли. А люди, які приїхали, вони щойно закінчили дуже успішний проєкт у Мексиці. Ну, закінчили, запровадили законодавство, і там все працює дуже добре. У них був шорт-ліст із трьох країн. Бразилія, Південно-Африканська Республіка і Україна. Вони мали вибрати дві. Тобто вибрали, виходить, Мексику і Україну, ну, а Україна... Мексика там вже була, вже там працює. Ага. А потім вони хотіли поширити це на дві з трьох країн. Розумієте? Так, якось це дивно виходить. Я от хочу ще згадати про газовану воду, тому що от певні спеціалісти стверджують, що газована вода, вона максимально шкідлива. Ви кажете, що вона не шкідлива. От яку у школах можна, наприклад, пропонувати дітям газовану воду? Яку саме? Знаєте, тут що радять і вважають певні спеціалісти, це, знаєте, вже минуле глибоке. В медицині, в тому числі в науці про харчування, мова йде лише про те, чи є докази того, що ця газована вода шкідлива для здоров'я. Я можу з відповідальністю сказати, що таких доказів немає. Угу. Якщо тільки у людини є функціональні зміни, там, певні захворювання функціональних органів травлення, то їм індивідуально може бути небажано споживати газовану воду, якщо в них погіршуються симптоми. Якщо говорити про всіх людей здорових, жодних доказів того, що газована вода негативно впливає, не існує. Мені взагалі цікаво, ми говоримо класно про те, що там буде і м'ясо, і салатики, і буде молочні продукти, але це все коштує якби достатньо. Чи на всі регіони розповсюджується ця реформа? І скільки, наприклад, батькам у звичайній школі доведеться за це платити? От, ну, мовно кажучи, там на місяць або на рік? Дивіться, звісно, це поширюється на всю Україну, це постанова Кабінету міністрів України, вона обов'язкова для всіх закладів освіти, не лише шкіл, а до шкільних закладів освіти. В тому числі. І щодо вартості, це дуже важливе запитання, оскільки ми знаємо, наші люди не такі багаті, як хотілося б. Порівняння усі, які проводилися щодо вартості того меню за нормами там, 2004 року і за новими, вони говорять про те, що різниця не суттєва. Вона, якщо не помиляюся, менше 10%. І більше того, ми знаємо, що перші четверті класи, з першого по четвертий клас у багатьох регіонах за це сплачують місцеві бюджети. Якщо говорити про вартість їжі у шкільних їданнях, за яку будуть учні самі платити, ну, в кишені батьків, звісно, то вона істотно не збільшиться. І навіть якщо поглянути ширше, і ви прийдете там сьогодні ввечері в супермаркет і порівняєте вартість здорової і нездорової їжі, наприклад, там вартість оселедця і вареної ковбаси. Ви побачите, що оселедець в десятки разів корисніший, а вартість його в 3-4 рази менше. Ну, це такий, знаєте, дуже примітивний, але ну, його можна поширити і порівняти інші продукти і страви, і корисна їжа, вона є більш дешевою, насправді. Ну, дивіться, ми так само говорили про молоко, а ми говорили нещодавно на нашій ранковій студії про те, що у деяких людей є те, що вони не переносять саме лактозу. От що робити в цьому випадку? От якщо буде молоко обов'язковим в меню, а чи можливо буде якось замінити молоко на якийсь там, не знаю, інший напій, і можливо тут якось це буде по-інакшому коштувати потім? Я пропонував зробити ще один ефір з цього приводу, тому що це дуже така довга тема. І якщо говорити про непереносимість лактози, то у дітей це дуже непоширене явище.
Ну, я вам скажу, деякі, ну, наприклад, те, що в мене у знайомих є, то, мабуть, із 5 родин, у 3, у 2, 100% дітей стає проблема. Так, як це проявляється? Ну, от вони не можуть пити молоко, ну, от у них потім починається якась алергія, ще якісь там. Ні, алергія і непереносимість молочних продуктів – це інші, зовсім різні речі, абсолютно. Я хочу сказати, що, ну, можливо, це не показовий приклад. У дорослих людей після 20 років непереносимість лактози в європейському регіоні зустрічається у 15% дорослих людей. У дітей набагато менше, тому що поширеність збільшується з віком. Якщо ми говоримо про начальну школу, то це має бути менше 5%. А більше того, рекомендації щодо харчування людей із підтвердженою непереносимістю лактози, вони не говоряться там про те, що треба виключити молочні продукти. Їх просто треба споживати менше за один прийом. До 10 грамів лактози, а це склянка молока, 90% людей з непереносимістю лактози переносять добре. Інша справа, що батьки, лікарі в цьому допомагають, вони рекомендують дітям, в яких є якісь функціональні симптоми шлунково-кишкові, робити генетичні тести. В генетичному тесті написано, що у дитини, у людини дорослої, у підлітка є генетичний поліморфізм, який говорить про те, що ймовірно протягом життя у цієї дитини або дорослої людини може бути непереносимість лактози. Угу. Але це зовсім не говорить про те, що вона є. І на підставі цього вже розвивається історія. І знаєте, вона розвивається дуже неконструктивний бік. Тому що дитина, в якої насправді немає непереносимості лактози, батьки переконані в тому, що вона є, вони насаждаються дитині. Дитина втрачає можливість споживати корисні молочні продукти. Це перші 50% негативу. А другі – це те, що ця дитина десоціалізується. Тобто вона не може споживати такі самі продукти, як однолітки. Мене просто цікавило те, що, чи замінять, наприклад, оці певна форма так, для всіх дітей. І якщо от у певних там, не мож, ну, якась дієта, не можна їсти жареного, не можна, наприклад, там молока в більшій мірі. Тобто все одно система буде таким чином, що вона враховує ці моменти. Так, звісно, там є окрема частина цієї постанови, яка стосується харчування дітей з особливими дієтичними потребами. Але починати там треба з того, що це має бути підтверджено медичним висновком. Обов'язково. Не те, що батьки вважають, що глютен – це зле, або лактоза – зле, або не можна їсти смажену їжу, пити газовану воду. Вони начиталися в інтернеті і вважають, що можуть експериментувати з власною дитиною. Ні. Це має сказати лікар. У дитини є непереносимість глютену. Целіакія. Таких дітей 0,5%. Таким дітям буде безглютенове харчування показано. Або у дитини є непереносимість лактози, умовні 5% дітей. І буде меню безлактозне. Звісно, повно продуктів, які намістять лактозу і глютену. І з таких продуктів буде складено спеціальне меню. Тобто буде все ж таки враховуватися ось цей відсоток і індивідуальний підхід? Так, звісно. Якщо є висновок лікаря із рекомендаціями, що у дитини целіакія і дитина повинна отримувати безглютенове харчування. Я зрозумів. Ну що, віримо в те, що реформа буде діяти, і це все буде прекрасно. І, як ви казали, зустрінемося через декілька років, поговоримо про це. Так. Я сподіваюся. Так. Ми дякуємо за те, що розпочали ранок в нашій компанії. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Мене звати Ангеліна Таран, і ми хочемо нагадати, що це телеканал «Правда тут». Щодня ми намагаємося створювати для вас цікавий контент, щоб вам було що подивитися. А мене звати Макс Сербін, і я наполягаю, аби ви підписалися на наш YouTube-канал, поставили лайк, написали приємний коментар.